Близько 15 років Олександр Лепський займається підприємницькою діяльністю. У своїх магазинах він пропонує людям насіння, добрива та товари для ґрунту. Втім, зізнається, з кожним роком робити це все важче. Так, це нелегко. Зараз бути підприємцем, вести цей бізнес. В першу чергу тому, що є велика нестабільність. І це впливає кожен раз, тому що весь товар, багато товару, якого ми продаємо, є імпортним. Він залежить від валюти. І нам постійно, а валюта ми бачимо, замічаємо, що кожен день росте, і нам постійно треба слідкувати за цим, постійно ми в якихось мінусах попадаємо і так далі. Це немаловажно. Втім, не лише залежність від валюти Олександр вважає головною підприємницькою проблемою. Каже, дуже важливо є створити дієву команду, з якою в майбутньому буде комфортно працювати. Дуже мало зараз можна зустріти людей, які хочуть працювати. Повірте, я стикаюся з таким, що люди не знають таблички множення. Люди бояться обов'язків. Їм даєш певний вид робіт, певні обов'язки, вони бояться цього. Чому? Коли я починав, такого не було, дуже важко. За весь час підприємницької діяльності Олександр став власником близько десятка магазинів області. За свій бізнес не соромиться, адже запевняє, якість продукції завжди тримає під контролем. Більшість того, зізнається, і досі вчиться вести бізнес так, аби всі були задоволені. Підприємець повинен розуміти дві речі самих особливих. Щоб вести бізнес, повинна бути система і люди. Ти строїш систему і маєш вчити хороших людей. Чітка, визначена, довгострокова і короткострокова. І кожен підприємець має робити аналіз і висновки, чому він те зробив, а те не зробив. І хоч до дня підприємця від влади Олександра не отримав нагород, втім впевнений, головне визнання – це задоволені його клієнти. Аліна Примак, Іван Комар у ритмі подій.